Львів атакує борщівник Сосновського. Небезпечна рослина стала справжнім стихійним лихом для містян. Бур'ян негативно впливає як на ґрунтову біомасу, витісняючи інші види рослин, так і безпосередньо на здоров'я людей. Незначний контакт з такою зеленню може призвести до сильних опіків на тілі. Відтак львів'ян попереджають про ризики та закликають власними зусиллями боротися із злощасною рослиною. Широке листя, білі квітки та високий стовбур – це зовсім не та рослина, яку можна підібрати до польового букету. Борщівник Сосновського – небезпечна токсична рослина. Його ще називають подарунком від Сталіна, адже саме за часів Радянського Союзу його штучно висаджували в Україні як корм для тварин. Однак ніякої користі від цього бур'яну немає, ба більше, навіть звірі після споживання цієї рослини можуть мати мутагенні збої. Рослина ця має такі токсичні речовини, які називаються фуранокумарини. Це ледкі речовини, тобто вони в повітрі поширюються, так? І вони мають так звану фотосенсибілізуючу дію. Тобто дуже впливають на людину під час власне сонячної погоди. Навіть після одного дотику до борщівника на шкірі виникають опіки. Запалення можуть з'явитися не одразу, однак нагадуватимуть про себе впродовж тривалого часу. Почервоніння, набряки і пухирі з прозорою рідиною – це основні ознаки ураження. Потрібно гарно промити шкіру водою. Особливо буде актуально промити шкіру розчином мильним або з харчовою содою для того, щоб змити саме яд, токсин зі шкіри. Крім того, в жодному разі не можна, аби уражена ділянка контактувала з прямим сонячним світлом. Лише на Львівщині налічується 1000 гектарів борщівника Сосновського. Найбільше його у Турківському, Старосамбірському, Яворівському та Стрийському районах. Змушуємо землевласників, землекористувачів активно боротися із борщівником. Є різні методи боротьби з ним. Від застосування гербіцидів до скошування, підкопування коріння і тому подібне. Ця рослина має високу здатність до розмноження, його неможливо повністю позбутися. Втім, аби наступного року бур'ян не дав плоди, потрібно ще до початку цвітіння кілька разів його скосити. На Львівщині з початку року вже очистили від борщівника понад 40 гектарів землі. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин, «Правда тут».